Третє засідання шостої сесії Хустської міської ради сьомого скликання розпочалося з бюджетних питань. Депутати затвердили звіт про виконання міського бюджету за перший квартал поточного року, передали кошти на здійснення видатків з надання послуг з охорони здоров'я населенню Хуста, внесли зміни до бюджету на 2017 рік та до кількох міських програм. У ході обговорення торкнулися і питання каналізування, адже наразі у місті стартував чималий обсяг робіт із заміни застарілої каналізації. Будь ласка, озвучте повний перелік проєктів, які на сьогоднішній день знаходяться в Закарпатській філії Укрдержекспертизи з приводу каналізаційної мережі у місті Хуст. У нас є за рахунок джерела Міністерства екології 5 вулиць і за рахунок міського бюджету порядка 6 або 7, майже 7 проєктів. Тобто, грубо кажучи, ми маємо около 22 проєктів у експертизі, які ми хочемо робити по каналізуванню. Пішла мова і про водопостачання, зокрема про подачу води. Окремі депутати клопотали, аби години подачі збільшити. На літній період зробити воду з 6 до 12, так як люди приходять біля 10 додому, біля 9, біля 11, так як літо. Місто Хуст складає, так би мовити, вартість води і каналізації порядка 14,50. Це самий показник у всій Закарпатській області. Останній підйом води ми проводили в грудні місяці. Зараз всі міські ради, в тому числі і Ужгород, і Мукачево, поки що за винятком міста, ми не підняли ні на одну копійку водопостачання і каналізацію. Тож подорожчання електроенергії свого часу не стало причиною підняття ціни на воду. Однак наразі ситуація змінюється. Вже незабаром ціна зросте на гривню, а про зміну графіка подачі води, доповнюючи його кількома годинами, і мови бути не може. Або якість водопостачання погіршує, або ж виникнуть додаткові затрати для міста. Так коментує ситуацію міський голова. Опісля обранці затвердили ставки єдиного податку для фізичних осіб, які здійснюють підприємницьку діяльність на території Хуста. Перша, друга група платники єдиного податку, ставка податку затверджується органами місцевого самоврядування. 10% пропонується для першої групи та 20% мінімальної заробітної плати пропонується. Також хуські депутати встановили податок на нерухоме майно, податок на землю та ставки земельного податку на земельні ділянки, транспортний податок. По окремих з них затвердили відповідні положення тощо. До слова, усі рішення стосовно податків вступають у силу із 1 січня 2018 року. Крім того, встановлено під час сесії і туристичний збір та прийнято на баланс міста районний будинок культури, який ще нещодавно утримував район. Жвавого ж обговорення не було питання проголошення 2017 року на території Хуста священномученика Теодора Ромжі або ж роком головного командира УПА Романа Шухевича. Думки депутатів розділилися, утім у результаті тривалих дискусій 2017-й проголосили роком єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Блаженного католицької церкви. Після перерви розглянули низку земельних питань. Загалом за 4 години роботи розглянули більше 60 проєктів рішень. Однак кілька із них не знайшли підтримки у депутатів, а деякі взагалі були зняті із порядку денного.